Несподівана 17-та година, і тут у студії знаходяться два банани, зважаючи на наш одяг. Лайка! І Сані, і далі у нас бананове настроєння продовжується. Oh yeah, oh yeah. І новий фільтр в Інстаграмі, між прочим. Та ну, дивайся для фото у будь-яких умовах. Фейли і Віни, дабстеп звізди Скрілекса. І Лайка вже підготувала питання саме для вас. Конечно. Завдяки йому ви зможете відповідати та забирати усі подарунки, які знаходяться тут, просто у студії М1. Саме червона чашка, запас кави, і ми полетіли до Скрілекса. Якщо ви не знали раптом, то цю людину звати Соні Мур. Он є американський брод, степ, музикант, продюсер. Мур також ще й бивший фронтмен групи From First to Last. Є, до речі, він же був панком. Так, і мені здається, що все це пов'язано з тим, що якраз, ну, можна сказати, у дитинстві, у шкільному віці у нього було запалення. Тобто, звичайно, така підліткова справа. Подросткові проблеми. Ну, всі ми з цим знакомі. Тому що це в Угрі, таке інше. І тому що він робить? Він робить собі шевелюру, яка приховує пів обличчя, і до цього починає якраз займатися музикою. Спочатку як панк, співак і музикант, а затем вже починає із комп'ютерами гратися і завантажувати туди усілякі програми, які дозволяють писати багато музики. І в результаті він, ну, можна сказати, просуває стиль бро-степ, за що потім його дуже сильно критикували. Але до чого все це? Він же дуже так, ну, був непевний у собі через зовнішній вигляд, але якраз завдяки музиці він дотягнувся до своїх фанатів, і вони кажуть, що у будь-якому вигляді, який би ти не був, ми все одно тебе любимо. Так, і це він каже про себе, що дійсно це йому допомогло відчувати себе, ну, по-справжньому впевнено. Я зараз процитувати хочу, тому що в ньому інтерв'ю він говорить всім людям, які закривають очі на токах, я вигляджу, спасибо. Я пишу музику не для того, щоб привлечь внимание к своей внешности, которая меня вообще все еще не устраивает, но благодаря людям, которые слушают мою музыку, я думаю о себе лучше. Вот таким образом один из громадных фейлов и неуверенность человека, наоборот, приносит ему успех. И, до речи, окрім успеху, він забрав 6 татуэток Грэмми. Он же попадает на второе место в топ-10 самых высокооплачиваемых диджеев мира по версии Forbes. Нещодавно якраз я відкриваю Інстаграм, і що я там бачу? Нові фільтрики! І, до речі, це дуже кльово. Інстаграм, вам величезний такий плюс, тому що інші фільтри, які були до цього, ну, вони занадто такі в'їдливі. Вони не особо зміняють структуру самої фотографії. Це нові якраз. Так, нові. Нові фільтри дають також можливість, що й улучшається зображення відносно не особо замітно. Перший фільтр під назвою Slumber. Другий – це крема. Або ж Кріма. Далі Перпетуа. Мені кажуть, що здесь не англійський їзд. Також Людвиг і Еден. В общем, иконка каждого фильтра отныне представляет собой там размытая маленькая превьюшечку еще. Также можно посмотреть, каким в результате получится наша фотография. Чтобы постоянно не кликать, это очень выгодно и взгляд очень прикольно. Ну реально, с этими смартфонами и гаджетами, ну люди просто с утра до вечера ходят. Теперь есть парень, который на Кикстартере предлагает собрать денежку для своего изобретения. Изобретение абсолютно такое не супер гениальное, я бы сказала, потому что это обычный ремень. Мішочок, який крепиться к гаджету. Хендснеп. Це для тих, хто проводить активно своє життя. Так, який любить знімати відео, робити знімки в будь-яких ситуаціях, навіть в екстремальних. Джастін Ерл хоче зібрати $90 000. Але поки, кстати, його проєкт не особо підтримує. Ну, зрозуміло, чому. Друзі, настав час винагородити себе за уважність. Заходьте на Nescafe Swin Vaneman TV. Обирайте правильну відповідь і отримуйте чашку та запас кави від Nescafe 3 в 1. И вопрос, который я с радостью задам сейчас от своего лица, Саня не подсказывает. Первый международный рейс, пилотированный женщиной по имени Ивон Поуп, был осуществлен за маршрутом. Внимание! Вот твоя женка! Тише! Итак, Лондон, Дюссельдорф, первый вариант. Второй вариант, Нью-Йорк, Париж. И уже третий вариант, Киев, Лондон. Париж. Так, я достаточно запутав усіх. Добре? Я просто хочу собі залишити ці подарунки. Ну, насправді. Насправді ми шукаємо два переможця, які дійсно відповідають вірно. Перший, той, хто буде перший, наклікує вірний результат. А другого ми знаходимо серед усіх, хто наклікав вірний результат, і ми знаходимо його рандомно. Давай пригадаємо, з ким ми сьогодні спілкувалися. Ми спілкувалися із засновниками такого стартапу, проекту, як Swag. Baby Swag.
Ну, нужно обращать внимание на пробу, которая стоит на каждом ювелирном изделии, которое прошло пробирный контроль в Государственной пробирной службе Украины. Есть такой государственный орган, который контролирует изделия золота и серебра. Ага. И вот каждое изделие, которое прошло пробирный контроль, имеет пробу. В золоте это стандартная 585-я проба, ну, чаще всего встречается, и 750-я. А в серебре это 925-я проба. Также мы говорили о кошачьих нежностях, телячьих вредностях, ми-ми-ми и си-пи-пи с нашими звездами. Си-пи-пи. Си-пи-пи? Ой, вот мне сразу... Си-пи-пи? Це, си-пи-пи? Мышка маленькая. Си-пи-пи это может быть названием канала. Это какой-то канал веселых новостей. Какая-то компьютерная программа, вирус какой-то. Да, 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 да. Вот именно это понятие у меня тоже в голове. Игривое название... жіночі груди. Я хочу тебя поцілувати. Паша, чергу мого поприрам. Я не можу. Давай це п'ятниця, давай ти. Подожди, подожди, успокойся, дыши глубже. А ви, пожалуйста, продовжайте смотреть М1, ведь у вас впереди еще множество интересного. И музыка также. А мы с Санькой уходим потихонечку готовить вам такие же интересные новости. Будьте с нами уже в понедельник. Мы будем скучать по вам и желаем вам прекрасных выходных. Добре провести час. Залишайтеся з М1. Пікачу!